Вітаю вас, це п'ятий канал ВІВ, я Вікторія Сотник. На спомин про Іловайськ. Близько 40 фотографій запеклих боїв в Іловайську, які змінили хід війни, презентуються у Львові біля пам'ятника Шевченку. Сьогодні ми поговоримо із фотографом, який зробив ці знімки, одним з фотографів, і згадаємо ці події, тому що дійсно цей бій змінив хід війни, але досі залишається більше запитань, ніж відповідей. Отже, представляю нашого гостя, це Маркіян Лисейко, фотограф, співавтор фотовиставки «На спомин про Іловайськ». Вітаю вас. Доброго дня. Отже, розкажіть про ці фотографії, скільки, як ви їх вибирали? Тому що я знаю, ви їхали тим коридором, Іловайському котлі, і чому саме така кількість фотографій, чим вони є особливими? Ми процес вибору був складний, тому що після Зеленого коридору, всім відомого, багато хлопців були в полоні. І ми не хотіли нашкодити їм там, коли вони були в плані. Відповідно, довший час фотографії ніде не публікувалися, ніякі виставки. Ми чекали, поки всі вийдуть з полону. Аж тоді, по-моєму, за 2 роки після цього, якби на другу річницю виходу, ми зробили виставку у нас 4. Це я, Макс Левін, Саша Гляділов і Максим Дундюк. Ну, якось так. Ну, ви тоді поїхали на війну фотографом. З самого початку ви очікували, що будуть так розгортатись події? Ні, я об'їхав, мене товариш Віктор Гурнік потягнув, і ми були в Байдар, в Щастя їздили. Він більше волонтерів, ну, і паралельно ми фотографували, а потім потрапили в Донбас. З Донбасом пару міст ходили, якісь бойові виходи були, а потім вже поїхали в Іловайськ. Але воно відчуття, як у всіх тоді було, ті, хто воювали, було так, що ось там дожмем і вже питання закриється. Ну, в принципі, якщо б не політична складова, то дожали. Ну, тобто, якщо б не... Бо коли ввели війська регулярні, армія російська, то вона поміняла розклад. Але якщо б без армії, то дожали б. Тому що Іловайськ, якби... Він був хитро задуманий, тобто це є точка постачання ДНР, і якщо б його відрізати, то довго ДНР би не протягнуло вже. Ну от ми з вами поза ефіром говорили, ви казали, що тоді, ще в той момент, ну ніхто не сподівався взагалі, що так станеться, і коли Путін пообіцяв, то ще вірили, тому що на міжнародному рівні. Не ще вірили, а в принципі вірили, тому що домовленості були, ну якби ситуація, всі розуміли, що критична, були різні методи якби вирішення тої ситуації, чи шляхи вирішення. Але оскільки Путін, і це було на міжнародному рівні, на високому міжнародному рівні, тобто якщо Путін публічно, відповідно, були якісь надії, що все ж таки, оскільки Росія контролює ДНР, то якби вони дослухаються і буде дотримано. Ну, але це було з вечора, зранку вже, коли колона формувалася, а воно ще додало віри, скажімо, тому що останніх кілька днів не було там 15-20 хвилин, щоб не прилітало щось, якась артилерія, то або міни, або гради, постійно обстрілювали. А тут цілу ніч напередодні ніхто не обстрілював, тишина. То воно додало віри, тому що... То ви їхали коридором спокійно, в принципі, до якогось... Ні, це ніч, коли перед виїздом. На ранок почали формувати, ніхто не обстрілював, все було спокійно пару годин. І потім вже по рації почали мінятися умови. Тобто здати зброю, щоб без зброї виходити. Ну, добровольці зразу категорично сказали, що без зброї ніяк. Ну і все, і тоді вже, і вони здалека почали, то як по рації ще йдуть перемовини, а вони здалека вже мінами починають підтискати. Там за 500 метрів падає, за 300, там за 200. І вже почали всі заводитись, їхати, і вже тоді було, що якби будуть проводити з боєм. Ну, ваша машина проїхала без жертв? Ми цивільно, у нас було 4 чоловіки цивільних, і Саша Гляділов був ранений 23-го, по-моєму, він виїхав раніше, тобто він не був в Зеленому коридорі. Макс Дундюк також виїхав, а до нас приєднались 2 журналісти з РД-каналу німецького, такі Гоша Тихий і Іван Любишкірда, і нас 4 було в машині, всі цивільні, і машина цивільна. І в нас не було тих військових правил, що ми стоїмо за певною машиною і не маємо права. У нас машина була потужна, ми по можливості обганяли, і поки вперлись в броню, в танк, ми боялися його обганяти, бо в нього, він би нас задавив, навіть не помітив. Бо він їхав, якби вів бій і їхав в процесі, то йому було не до того, що хтось буде обганяти. Ну, тоді ж були і докази,
перші докази того, що це Росія атакує Україну. Так, були фотографії, тобто якби військові стикалися, вони й самі фотографували там на мобільні телефони чи відео знімали, там захоплювали танк російський в процесі бою з документацією, паспорти, тобто якісь зброю, яка не є на озброєнні української армії. Ну, але це вже було пізно, тому що це вже було оточення. Треба було до того, там, пригадую, як парад був на Хрещатику, і там техніки ціла купа, а у нас техніки було дві БМП, і то такі дряхлі старенькі. І то якраз було оточення, але і дуже хотілося, щоб хтось щось звітом було в нас хоча б. От 366 людей – це такі офіційні дані. 368. 68 загинули тоді в Іловайському котлі, але багато очевидців, учасників подій кажуть, що більше було людей, набагато. Я думаю, що більше, не можу сказати скільки, але думаю, що явно більше. Ми з Максом Леєном робимо проект «Автор Іловайськ». Це ми розказуємо про хлопців, як вони живуть після того. Тобто там хто когось полон, поранення. Складніше, простіше поранення. І ми от якби ведемо тих хлопців, як вони соціалізувалися після того. А хтось, якщо загально так... Хтось воює досі. Досі воюють, та, багато та, воюють досі. Ну, не багато, але воюють. Багато з тих, які є звідти, з Донецька. Тобто їм починати життя з нуля якби можна, але оскільки вони вже воювали, вони хочуть повернутися назад до себе додому, а не починати десь. Невідомо де. І один з хлопців, позивний Ред, він в Бортничах живе під Києвом. В нього є батьки, ну він загинув, і батьки мають документ, що він загинув не в Іловайському котлі. Тобто не в зеленому, в Іловайську, ну біля Іловайська, але не в зеленому коридорі. То інша дата, там інший напрямок. Чому важливо, от дійсно... Відповідно, він вже не є як жертва. Так. А чому важливо, от на вашу думку, чому важливо всіх загиблих, власне, в Іловайському котлі визначити і масштаби цієї жертв все-таки назвати офіційно? Ну, тут не те, що важливо. Тут важливо правда, а не визначити чи не визначити. Тобто, якщо він загинув, якщо людина пішла добровільно, пожертвувала не просто якимось рамками свого комфорту, не просто там, не знаю, поїхала в гори без намета і намокла. Вона пожертвувала життям і своїм комфортом, і родиною, чи сім'єю заради держави, а держава навіть не хоче признавати, ну, тобто несправедливість нагло. Давайте про фотографії поговоримо. Це близько 40 фотографій, ви разом, от ви зараз бачите їх на екрані, можете коментувати. Дуже багато було невідомих бійців, тому що було попадання, наприклад, виїжджав той же Шрет, він виїжджав на пожежній машині. Оцей хлопець зліва, якого обнімає, він показує, як її каміна падала, і він добіг. Бо я ж кажу, постійно були обстріли, і дуже багато було поранень, коли пробігали між позиціями, і оце він добіг під час обстрілу, його обнімають. Позивний німець його, він сам з Донецька є, брат в нього там, в Донецьку, батьки в Донецьку. І він в полоні просидів, і він каже, так дуже дивно їхати як полонений по тих вуличках. Каже, тут я за хлібом ходив, тут це щось, каже, а тепер їду як полонений. Перейшов на українську мову повністю. Це стіна пам'яті в Києві на Софіївській, то одна з річниця, якщо не помиляюсь, 15-го року. Це фотографії Олександра Гляділова, того хлопця не знаю. Дуже багато було от по номерах, тому що той ж от Ред, про якого я говорив, вони їхали в пожежній машині, і було два попадання премії-танка. І, відповідно, там нічого не залишилось, тому от позивний Тур його тут, от, позивний Орест, він з Києва сам, він загинув, помагає дитину годувати, бо в нього десь така сама дитина є в Києві. І оця жіночка, яка годувала, вона дуже переживала, що зараз прийдуть там правосіки, які будуть там різати, допитувати. А він помагав, каже, так от, я з батальйону Донбас. Вона, ні, такого не може бути. А це чия дитина? Це місцева жителька, та вони просто сховалися. Це є коридор школи, вони сховалися, тому що обстріли, ну і десь там бої йдуть, а він
присів, щось розговорився з дівчинкою, а дівчинка не хотіла їсти, то він допоміг. Чи ви знаєте, наприклад, що із героями ваших фотографій сталося? Так, якраз оцей проект «Автор Іловайськ» ми шукаємо на фотографіях людей, які там знаходили, тому що багато тоді просто позивний. Вони із-за того, що колись, як би так сказати, шифрувалися, тому що був там варіанти, були дуже великі шанси потрапити в полон, чи в когось родичі були в ДНР, не дуже хотіли розказувати, хто звідки, як, там ім'я, прізвище, позивний і все. І зараз ми знаходимо по фотографіях хлопців, ми їдемо туди до них, або якщо загинуть, тоді ми їдемо до родини і спілкуємося, хто як живе, хтось там сім'ю завів, когось там купа дітей, хтось бізнес, там, хтось воює далі. Такий позивний гайдук, він з Донецька є, він досі воює і каже, я хочу додому. У мене варіантів нема. Вірять в перемогу зараз от герої ваших світлин? Дуже воно політизується. Тобто дуже складно зараз. Якщо б там в 15-му, в 14-му році вірили, зараз теж якби вірять, але дуже так стараються відмежуватися, тому що ну, ж, якби, війни як такої, воно дуже позиційна і дуже політизована. Ну, те, що питання не вирішується. Тобто воно десь там, тут, щось, але глобально питання з ДНР ні на якому рівні не вирішується. Ні на політичному, ні на якомусь там фінансовому, ні на державному, ні на міжнародному, ні на яких рівнях воно ніяк не вирішується. Воно просто собі законсервувалось. Так, якісь дрібні там десь полонених звільнили, там десь давайте перестанемо на тиждень-два місяці стріляти, потім знову відновлюються, потім всеосяжне перемир'я, по нас стріляють, а ми ні. Але глобально, от що з ДНР далі робити? Не зрозуміло нікому. Стратегії ви не бачите державної? Ну, не видно. Тобто навіть якщо б от Іловайськ там через рік в ту школу, в якій ми жили, в якій у нас був штаб, і по якій стріляли, там пішли діти в школу. Вона відновилася за російські гроші. По місцевих телеканалах розказували, акцентували, що це за російські гроші. І якщо б, припустимо, відійшли військові наші і ДНРівські, і російські з Іловайська, і змоделювати ситуацію, що там відбулись би вибори за всіма міжнародними стандартами, там люди би чесно проголосували за Росію. Не із-за того, що вони не люблять Україну, а із-за того, що там працює пропаганда. В нас пропаганда нижче рівня нуля. У нас пропаганда в Україні не дуже працює, я маю на увазі на вільній Україні. А в ДНР, там вглиб, там ж нічого не ловить. От ми часто про це говоримо, так? От, ну, що, як вони будують, на вашу думку? Що спрацьовує так на людях, що вони настільки, ну, все розуміють, все бачать, але все одно... А що спрацьовує? Подивіться. Наприклад, 15 років було дівчині в 14-му році. Зараз їй вже там 20 з чимось. Вона вже вийшла заміж, вже створила сім'ю, народилась дитина, яка має рік часу. І вона вже не пам'ятає, що була Україна. Вона в ДНР. Все. Ще 5 років, і діти підростуть, і потім дітям, як ти будеш пояснювати, що ти був в іншій країні. Ну, тобто, чим далі затягується, тим потім складніше вертати людей. Що може зробити зараз держава, щоб вернути уми, принаймні? За них треба боротися. Як? Бо ми не боремося. Як? Різними методами. То, що там каже різні президенти, вони кажуть, от ми заживемо, вони побачать, як ми заживемо, а вони не будуть бачити, вони не їздять. Не подорожують. Ну, тобто, в них там життя гірше, ніж в нас. Тобто, в нас гірше від європейців, в них там ще гірше. Тобто, їм порівняти немає з чим? Вони не будуть їздити. Тобто, тих пару людей, які приїхали в Україну, це не є більшість з ДНР. Більшість не їздить. І там дуже велика плотність населення, ну, густина населення. Там не працюють наші телеканали, там не працює радіо. Тобто, як людині отримувати інформацію правдиву? То та їй вони приходять з роботи, наприклад, там якийсь шахтар чи вчитель, чи хто. Він приходить з роботи, робить вечерю, включає телевізор. Він включає те, що показує, а не буде спеціально шукати, де там з шумами, якось там, щось там. І воно так по замовчуванню на задньому фоні, він свої вечері там, чи займається домашніми справами, телевізор працює. Росіяни ж теж не дурні, вони ж не будуть напряму казати. Вони пробували напряму в 14-му, навіть армію завели свою регулярну, причому це також на той момент був ризик для президента Росії завести армію відкрито.
Але ну, якби ми поміняли ту ситуацію, почались мінські перемовини. Але мінські перемовини, як показали, вони не дають результату ніякого. І питання глобально. А Україна не сильно. Там вони там якісь дороги асфальтують, там щось десь допомагають місцевим ближче. Але ніяк пропаганда саме більше діє на людей. Ніяк пропаганда у нас не. Армія мотивована була в серединці. Тобто суть не тільки в грошах. От подивитись, нічого не треба придумати. Подивитись ту ж американську армію, чи німецьку, чи швейцарську. В них, окрім фінансового забезпечення, є ще мотивація внутрішня. І вони працюють постійно. Тобто там ті ж Швейцарії не загрожує нічого. Вони давно в Євросоюзі комфортно живуть. Але вони вкладають гроші в армію, вони вкладають в мотивацію людей гроші, держава. І тоді, коли боєць йде воювати, і в нього є якісь ризиковані, бо війна – це завжди ризики, і причому ризики відносно твого життя. І коли є ризики, то вони приймають ризики, приймають рішення на користь держави. В нас мотивації зараз дуже мало в армії. Чому так? От те, що зараз у нас відбувається розведення, яке фактично ну, за замовчуванням і далі стріляють. Як це впливає от, на мотивацію, на бойовий дух наших бійців? Ну, воно, тут якби зрозуміло, воно занижує бойовий дух, воно його підриває, тому що в будь-якій професії, якщо ти взяти, не знаю, журналіста, чи того ж вчителя, чи якогось хіміка, кожен хоче розвиватись далі. Тобто ти щось нове робиш, ти йдеш далі. А військовий, він не може розвиватися. Він прийшов, йому сказали не стріляти. Він бачить, що він може вразити ціль, він бачить ту ціль, він розуміє, що це противник. А не можна. Це а не, противник по тобі стріляє. Це, на вашу думку, ну, непорозуміння, помилка десь нашої держави? Чи це якась певна стратегія, що так відбувається? Ну, ви самі згадали, то стріляємо, то не стріляємо. То... Я думаю, що у всіх країнах, які підтримують свої армії, там, наприклад, Ізраїль, вони всі стараються, щоб в командуванні були люди, які нюхали порох, як це називають. Тобто вони воювали, вони розуміють, як приймати рішення. Тобто, що армія – це не забавка, тим більше в бойових умовах. Не можна сказати, сьогодні стріляємо, завтра – ні. Тому що поміняються люди, люди будуть інші, армія в раді боє, але люди воювати не готові. Десь приблизно в нас зараз йде до того етапу. А в нас не роблять того. Тобто в нас в командуванні дуже мало людей, надзвичайно дуже мало людей, які воювали, які безпосередньо знають, що це таке бій, коли прилітають міни, там ствольна чи реактивна артилерія. Відповідно, вони політизують свої рішення, тобто вони приймають рішення на догоду якимось там політичним чи напрямкам, чи партіям, і, чи владі. А треба відстоювати якусь таку, вона має бути без прив'язки до політики, має бути стратегія державна. Тобто неважливо, хто виграє вибори, має бути стратегія, яку дотримуються всі, хто, ну, хто прийшов до влади. У нас такого немає. От заяви про особливий статус всього Донбасу, чим небезпечні, на вашу думку? Що несуть за собою? Чим небезпечні? Ну, можна порівняти таким простим способом. Наприклад, я хочу пограбувати банк, беру автомат, йду в банк. Грабую, приходить, приїжджає поліція, оточує мене. Я кажу, ладно, хлопці, вибачте, мені не вийшло. Я пішов додому. І пішов. Не може такого бути. Тому що раз громадянин взяв зброю проти своєї держави, він має нести відповідальність. Тому що якщо йому дозволити, ну, як пробачити, як держава, він ще раз візьме. Він побачить, що держава там за 10 чи за 20 років буде слабша. Він своїх дітей так буде виховувати. Можливо, там не спеціально, але не під свідомому рівні, він знову, якщо треба буде, він знову візьме проти держави зброю. Той, хто взяв зброю проти власної держави, він має або сидіти, або загинути. Більше варіантів немає. Про виставку от, на завершення, де можна буде побачити фотографії, скільки вона триватиме, і взагалі де можна буде потім побачити після виставки ці фотографії? Ну от вона була у Львові, ми вже її забрали, бо дуже хотіли в Городку. Вона в Городок поїхала, буде експонуватися, далі ще не знаємо. Але дуже багато бажаючих. Мало бути в Боярці виставка, там фестиваль патріотичний, але через карантин фестиваль відмінили чи перенесли. Її не буде. Але от вона там Сумами їздить, тобто ми якось стараємося до якихось таких дат, типу там День добровольця, там День армії, щоб вона десь їздила по містах, щоб люди дивились. І це не обов'язково обласні центри, це маленькі міста, тому що там у Львів завжди багато всього приїжджає, в Києві завжди щось відбувається. Там в Городку, в Стрію, там дуже мало
Ну що ж, я вам дякую. Це був Маркіян Лисейко, фотограф, співавтор фотовиставки «На спомин про Іловайськ». Дякую вам. Сьогодні ми говорили про, згадували події в Іловайському котлі. Багато ще залишається запитань, більше ніж відповідей. Герої є на цих фотографіях. Кожен з бійців, які вийшли зі зброї відстоювати нашу свободу, нашу незалежність, це є герої. І будете мати можливість, дивіться, розказуйте своїм дітям про ці події і шукайте ці фотографії, думаю, в мережі вони є. Це була Вікторія Сотник, 5 канал Львів. Гарного дня!